80 років тому вийшов друком роман Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром» або «Gone with the Wind» мовою оригіналу, що став одним з найвідоміших бестселерів американської і світової літератури. Єдиному твору маленької сміливої жінки, як називали письменницю американські критики, судилося довге і щасливе життя. У 1925 році репортер газети «Atlanta Journal» Маргарет Мітчелл пішла з професії і вирішила присвятити себе літературі. Заохочена чоловіком Джоном Маршем, вона почала роботу над романом. Епізоди писалися випадково, а потім збиралися. З першими розділами Маргарет знайомила тільки чоловіка. У грудні 1935 року було написано остаточний 60-й варіант першого розділу. Роман був готовий. Маргарет довго не могла насмілитися, але все ж відіслала рукопис у видавництво «Макмілан». Рідкісне ім'я головної героїні Скарлетт було знайдено в останню мить прямо у видавництві. Адже спочатку норовливу ірландську дівчину звали Пенсі О'Хара. Мітчелл довелося перечитати кожну сторінку готового до видання рукопису, щоб ніде не збереглося перше ім'я героїні. Назву роман отримав також незадовго до його виходу в світ. Він називався «Завтра буде інший день». Але видавцям ця назва не сподобалась. Письменниця запропонувала на вибір 24 назви. Серед них була і «Звіяні вітром». Вважається, що головні герої роману мали прототипи. Так, в образі Скарлетт відображено багаторис характеру і зовнішності не лише самої Маргарет Мітчелл, а й її бабусі. Образ Рета Батлера, ймовірно, створений з Реда Апшоу, першого чоловіка Маргарет. Дещо дивні імена персонажів роману насправді звичайні американські. Авторка черпала їх з книг по історії США і громадянської війни, зокрема, а також з газет 60-х років 19 століття, які вивчала під час написання роману. Авторитетні критики не визнали роман нікому невідомого автора. Незважаючи на це, «Звіяні вітром» стали бестселером з перших днів виходу в світ. Твір отримав пуліцерівську премію, витримав понад 70 видань в США та був перекладений багатьма мовами світу. Але Маргарет Мітчелл категорично відмовилась писати продовження роману. Відмовилась вона і від зйомок фільмів про себе і багатьох інтерв'ю. А також категорично заборонила використовувати імена героїв у рекламі. Та врешті-решт, у 1939 році з багатьма правками, які суттєво змінили сюжет, «Звіяні вітром» були екранізовані. Фільм за участі Вів'єн Лі і Кларка Гейбла отримав 10 Оскарів і поповнив золоту кіноколекцію світу. Історію сильної жінки, нехай зі своїми недоліками та теж не ідеального, але надзвичайно харизматичного чоловіка, захопився весь світ. Маргарет Мітчелл говорила, що «Звіяні вітром» – це книга про виживання, а ще про любов і війну, зраду і вірність, про жорстокість і красу життя. Це одна із тих книг, до яких повертаєшся знову і відчуваєш радість від зустрічі. Отже, читайте і насолоджуйтесь.